Невпізнаних тіл українських солдат стає менше, кажуть в МВС. За допомогою ДНК-експертизи у Міністерстві внутрішніх справ ідентифікували тіла 200 військовослужбовців. Фахівці кажуть, дізнатися імена загиблих можна лише в такий спосіб, бо військових жетонів немає. Бойові дії в Україні тривають вже більше півроку, але лише зараз влада звернула увагу на відсутність військових жетонів. Волонтери, які шукають тіла загиблих, перші почали бити на сполох. Вже більше години назад була описана ця ситуація, тобто який має бути жетон, все проще. Але, тим не менше, вони не введені в військах, від прапорщика до солдата їх немає. Рідні військовослужбовців кажуть, часто ідентифікувати тіла допомагають документи та залишки особистих речей. Але, зізнаються, вони не дають 100% гарантії. Мати документи забрала, а тіло, каже, це не мого сина. Коли забирають тіла, вони ж грудять і говорять, там документи в кого випали, тому ближче й поклали. Волонтери стверджують, документи та банківські картки вдається знайти далеко не завжди. Все знищує вогонь. З армійськими бірками такого б не сталося. У МВС це зрозуміли і запевняють, вже готують іменні ідентифікаційні жетони та незабаром забезпечать ними усі свої військові підрозділи. Крім того, зараз проводять забір ДНК у батьків та дітей, солдат, загиблих та зниклих безвісті у зоні АТО. Фахівці радять проводити забір ДНК матеріалу у бійців, які лише планують їхати на Донбас. Це допоможе у разі серйозних травм або втрати крові, оперативно встановити рідних і, якщо буде необхідно, швидко знайти донора.